Любі друзі, сьогодні у нас 3 грудня. Ми з пані Надією разом. Ми на симпозіумі, присвяченому вимушеній міграції. І тут дуже багато чудових людей. І я попросила пані, мене вразила пані Надії виступ на симпозіумі. І я попросила її дещо прокоментувати. Вона сама представиться і сама скаже. Дякую. Я доктор економічних наук, професор. На сьогоднішній день вже, будемо так говорити, займаюся громадською діяльністю в Інститут транскордонного співробітництва Європейської інтеграції. Він фактично... Я є директором з наукових питань, з наукової діяльності. Ну, і відслідковуємо всі ці речі, які для нас зараз дуже актуальні. І особливо в даному випадку, коли те, що у нас була бесіда, цікавить нас те, щоб не менше йшла підготовка не лише економістів, юристів, а й інженерів. Ну, наприклад, у нас на сьогоднішній день, як подає дані Генштаб, 50 тисяч дронів виготовляється щомісяця. Росія в 6 разів більше. Але причиною, однією з причин, чому ми так мало виготовляємо, це те, що кадровий голод. Нам не вистачає на сьогоднішній день мінімум 2000 інженерів. А взагалі нам, щоб ми виготовляли в потрібних кількостях, це потрібно мінімум 6000 інженерів, які будуть займатися виробництвом такої техніки, яка потребує голови, яка потребує освіти відповідної. І наші політехнічні інститути повинні, чи університети повинні все-таки більше уваги звертати на те, щоб показувати важливість не лише програмування, не лише економіки, а якраз тих предметів, в які потрібно ставити це програмне забезпечення. Тобто тверду всю якби, техніку, весь той матеріал, всі ті предмети, які сьогодні вже випускаються, дуже використовуються, і це наше майбутнє. Тому таке побажання. Друзі, мене дуже вразило саме в виступі пані Надії те, що вона відмітила, що дрони ті ж самі, ну якби всі кричать зараз, що дронів немає, що зрада, що нічого не налажено виробництво, а виявляється, що причина взагалі, ну якби при такому, мені здається, що більшість інженерів взагалі безробітні, стоять на замість того, щоб їх так або перекваліфіковувати, або ще. І мало того, ми говорили дуже багато за професійну підготовку. От орієнтація на не лише на профтехучилище. Може би я не казала профтехучилище, бо воно за собою несе негативний такий нюанс і відбиває ход. А всі оці коло великих, не тільки коло великих підприємств, транснаціональні компанії мають рекрутингові агенції, які при собі мають центри підготовки кадрів для них же. Ми говорили за малі підприємства, середні підприємства, які можуть об'єднуватися в кластери і готувати собі людей, кадри, які потрібні на даних підприємствах, а не просто абстрактно готувати фахівців, які пізніше шукають собі місце роботи і не можуть знайти. А тут якраз є цілеспрямована підготовка і то молодих людей, вони вже знають, де будуть працювати, що їх очікує. Це є дуже важливо. Тобто зовсім треба освіту змінити. Так. Змінювати підготовку. Ну, що далеко говорити, от молодь, яка мене оточує, вони по відношенню до університетів дуже скептично ставляться до освіти. Не хочу
говорити, що не потрібно, навпаки, потрібно базову освіту отримувати. Але вони говорять, що я за 3-4 місяці або десь піду на кілька тренінгів, я вивчу то, з чим я буду в майбутньому працювати, ну, більш детально. І для того мені не потрібно цілий університет, цілих 5 років вчитися. Ну, тут я думаю, що бакалаврат має дати ту базову освіту, яка дасть можливість стратегічно мислити. Наші зараз люди трошки мало сприймають такий підхід, але я думаю, що бакалаврат – це є обов'язково. Пізніше має бути оця спеціалізація, яка дасть можливість людям прийти зразу до роботи і працювати. Тобто все одно базова вища освіта повинна бути. Є зовсім інший. Але підхід треба змінити до неї. Зовсім інший кругозір дає. Так. Навчитися стратегічно мислити, це тобі потрібна якась база знань. Так. По інтернету ти її не отримаєш. Тому що в інтернеті стільки негативної і стільки неправдивої інформації, щоб її вибрати вірно, щоб розкласти якби по поличках те, що тобі потрібно, і вірно вибрати. Це потрібні базові знання. І плюс же ж тяглість вчитель, ученик, ніхто її не відміняв. Абсолютно. Має бути найбільш то вже з досвіду і великих компаній, якщо ви звернете увагу, зараз транснаціональні компанії виробляють більше 75% світового валового продукту, угу. Але у них є та тяглість від молодих до завжди є спостережна рада, яка приймає стратегічні рішення, і в ній зазвичай всі порядку 70 років особи, які присутні, мають свій досвід, мають бачення, і завжди консенсусом приймається рішення з врахуванням якби всіх вікових особливостей. Не тільки я маю освітніх, на увазі, психологічних, всіх, соціальних. Всіх моментів, всіх так, моментів. І от це буде тоді насправді найліпше рішення, найоптимальніше. Тобто ви вважаєте, що команда будь-якого проєкту повинна бути різнопланова? Різно, обов'язково. Мають бути дуже активні, мають бути виважені, які керують всім процесом. Найбільш активні – це наймолодші. Середній вік, що виважені, керують процесом всім. І старші, які мають досвід, які можуть підказувати, де що, які можуть передбачати всі ризики, які молоді можуть не бачити. Дуже класно. Два слова скажіть. От я представниця Бахмута Українського громадської організації, яка з 14-го року ми допомагаємо виключно військовим в Бахмуті. От скажіть ваше бачення, як фахівця, дуже високого рівня, міжнародного. Скажіть ваше бачення майбутнього, ну, нашої України, наших дітей і нашої економіки. Повернуться, не повернуться, відбудова. Наш генетичний код такий, що люди патріоти самі по собі. Це так здається, що ні. Трошки зіпсований генетичний код тими вливаннями. Не наше, але основа наша є таки дуже міцна. Україна відродиться, відбудується, вірніше побудується на нових засадах. Зараз дуже багато фахівців говорять про високотехнологічні галузі, які потрібно реалізувати в Україні. І працюють над цим, щоб ці галузі працювали у нас ефективно. Тільки вони запрацюються, знаєш, підніметься продуктивність праці, а продуктивність праці – це конкуренція. Конкурентність – це значить, всі наші підприємства будуть конкурентні, вищі будуть заробітні плати, і, відповідно, люди поїдуть сюди. І перспективи також
я думаю, весь світ буде все-таки допомагати нам відроджуватися і будуть приходити транснаціональні компанії. Без них ми не піднімемося, тому що ми маємо попасти в ту мережу всіх компаній, які працюють у світі. У них своя культура, своє бачення, від них ця культура має перейти на малий і середній бізнес. Ми маємо працювати по-білому, відповідно, ці компанії транснаціональні нам допоможуть перевиховати наших податківців. Має змінитися все-таки підхід від фіскального до стимулюючого нашої держави. І я думаю, що фахівці, які будуть у нас в економічній сфері не менш якісного рівня, як фахівець наш Залужний і компанія, от такого би рівня всіх фахівців, щоб набрали у нас уряд і господарку нашу, тоді буде все те, що треба. Ну, є перспективи. Є перспективи. Ні, є молоді, дуже розумні, які можуть взяти на себе ці зобов'язання і відродити Україну на новому технологічному рівні. Постіндустріальний рівень. Ми маємо йти вперед, а не будувати країну, яка вже відстала. Так що, дуже дякую. Завжди в усіх негативних речах завжди треба щось бачити позитивне. Ми зруйнували все старе, тепер ми маємо побудувати абсолютно нове. Так, можливо, такий підхід треба використовувати. Так. Дякую вам за натхнення. Слава Україні! Слава Україні! Слава нашим бійцям! Дякую нашим бійцям!